Цьогоріч через погодні умови кліщі розпочали свій сезон полювання раніше, ніж завжди. Перші жертви укусів звернулися до лабораторного центру області ще в лютому. І хоча зазвичай в червні такі питання вже не актуальні, медики кажуть, цього року і досі чимало жителів скаржаться на укуси кліщів та звертаються до медичних закладів. Кліща доставляють нам, ми його обробляємо і проводимо дослідження методом ПЛР. Ну, необхідно сказати, що до 10% кліщів є заражені на борелі. Часто звертаються і практично кожен тиждень у нас є постановки і дослідження, і ми виявляємо позитивні результати є. Ці паразити можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Зокрема, небезпечною є хвороба Лайма. На першій стадії зараження з'являються червоні кола на шкірі. Потім страждає нервова система, суглоби і серце. Тому лікарі закликають закарпатців бути обачними. Щоб брюки були заправлені у носки, щоб щільно прилягала вся одежа. Манжетики, потім косиночку обов'язково одягати. Прийшовши додому, обов'язково необхідно оглянути як одяг, так квіти, якщо ви привезли. По одягу він буде повзати, поки не знайде тонку і ніжну ділянку шкіри. При поверненні додому відразу зніміть і ретельно огляньте одяг. Виперіть та випресуйте його, прийміть душ. Це важливо, адже укус кліща не болісний, а кліщ шукає місце собі на тілі людини протягом 2 годин. Полюють кліщі не тільки на людей, постраждати може і домашній улюбленець. Видалі, щоб вона була оброблена. Але якщо, наприклад, обробки не було або вона була давно проведена, то після виходу з лісу обов'язково придивіться тварину. Тобто це голова, шия, груди. Хоча кліщ може, скажімо так, кусати будь-де, навіть за піднебіння. Сам кліщ він не шкідливий, але він може передати такі захворювання, як бабезіоз, ерліхіоз, хвороба Лайма, а це може викликати навіть смерть тварини. Ну а якщо вам не вдалося уникнути укусу, то займатися самолікуванням медики не радять. Видаляти кліща варто у медичному закладі і обов'язково дізнайтеся, чи є кліщ збудником хвороби Лайма чи ні.